Лайв-студія знову з вами. Найближчі півгодини будемо говорити про послаблення карантинних заходів, вихід людей на роботу і пов'язане з цим проблемне питання, з ким же лишати дітей вдома. І за одним столом ми зібрали таких гостей. Це Тетяна Петракевич, засновниця приватної школи, Алла Кіріяк, екс-начальниця служби у справах дітей Одеської облдержадміністрації та Світлана Галич, секретар Національної ради охорони здоров'я та безпеки. Рада бачити вас всіх. Вітаю в нашій студії. Вітаю. Відкриваємо лінії для голосування і, звісно, цікавимося таке. Чи маєте ви з ким залишати дітей вдома? Два простих варіанти відповіді – так або ні. Будь ласка, голосуйте. Можна додзвонитися до нас у прямий ефір, поставити своє запитання нашим експертам або ж сказати свій власний досвід. 7263326. Ми очікуємо на ваші дзвіночки. Також є повідомлення. Є вайбер, на який можна писати повідомлення. Обов'язково всі зачитаю, тож, будь ласка, пишіть. Отже, вже з 11 травня будемо мати певне послаблення карантинних заходів. Все більше людей вже виходить на роботу. І, звісно, резонне запитання, з ким залишати дітей вдома. Є багато, здавалось би, варіантів і дідусі, і бабусі, і няні, і брати з собою на роботу. Тобто варіанти є, але наскільки вони дієві і який краще обрати, давайте з вас, Тетяна, почнемо з цієї проблеми. Будь ласка. Ну, вы перечислили там основные какие-то, да, первые приходящие на ум варианты того, с кем оставлять детей, да, но если мы говорим про бабушек и дедушек, то сразу мы говорим о том, что бабушки и дедушки – это группа риска по ковид, и это далеко не лучший вариант для детей. Если мы говорим о том, чтобы брать детей на работу, то это такой же не лучший вариант для детей, при том, что, ну, на самом деле дети не должны находиться на работе с родителями, и плюс работа бывает разная, правильно, у родителей. Я думаю, что нам нужно смотреть на этот вопрос в другом ракурсе. Не с кем оставлять детей, а когда заработает система образования в нашей стране так, как она должна работать. На сегодняшний день нет исследований, которые доказывают, что школы опасны с точки зрения заболеваемости на COVID-19. Безусловно, этих исследований может не быть только потому, что большинство стран действительно во время жесткого карантина, именно жестких мер по карантину, закрывали школы. Да? Но все цивилизованные страны начинают послабление карантина именно с открытия детских садов и школ, хотя бы для младших школьников. Мы прекрасно понимаем, почему. Потому что опасность, в которой дети остаются, когда находятся сами дома, если родители вынуждены выходить на работу, а сейчас родители вынуждены выходить на работу, потому что мы прекрасно понимаем, что запасы, их не так много у большинства украинцев, заканчиваются, и тут уже ты выбираешь, либо твои дети не доедают, да, либо твои дети находятся в опасности, пока ты работаешь. Ну, то есть выбор невелик на самом деле. И этот выбор нам дает государство, перекладывая полностью ответственность за своих детей, за то, чтобы их кормить, за то, чтобы их учить, в том числе, на родителей. Дійсно, з часу старту карантину офіційного вже майже минуло 2 місяці, з 12 березня, зараз на календарі 5 травня. Давайте почуємо думку медика. Так, скажіть, будь ласка, можливо, у вас є дані якісь або власна думка стосовно того, наскільки небезпечні все школи, дитячі садочки, інші заклади з погляду на розповсюдження, можливе розповсюдження вірусу? Дякую за запитання. Дивіться, є така стратегія при будь-яких інфекціях, епідеміях. Так, перше, що роблять, це припиняють роботу тих закладів, де є багато людей, так? Де є багато людей, дітей, а діти – це ж такі люди, але ж маленькі. Так? Тож, з точки зору епідеміологічних якихось засад, то це вірно. Я згодна дуже з тим, що сказала зараз Тетяна, що дітей не слід, от просто категорично не слід змішувати з дідусями та бабусями, тому що дійсно те, що нам передали вже ті відомості, які нам передали китайські медики, італіянські, іспанські, це те, що якраз діти бувають частіше переносниками ковід-інфекції, які переносять на ногах. І навіть були такі публікації італіянських лікарів, які це не публікація була, це було таке спілкування між лікарями. І, наприклад, деякі італіянські лікарі навіть промовляли те, що вони вважають, що в них такий обвал відбув,
відбувся, саме тому, що в них дуже тісними родинами живуть люди, і що там діти з дідусями, з бабусями дуже часто спілкуються. Тобто якраз група ризику зіштовхнулася і була в тісному контакті з тими людьми маленькими, які переносчиками можуть бути. І яких може протікати безсимптомно. Так, у нас основна проблема, на мій погляд, в тому, що ми дуже погано зараз знаємо наш статус країни. Тобто ми поки що дуже мало тестуємо. Дуже мало тестуємо. Це перше. По-друге, дивіться, у нас дуже таке незрозуміле відношення соціуму людей до тих людей, яких виявлений ковід. Тобто у нас починається такий санжарський, по деяким позиціям, санжарський синдром. Коли до цих людей відносяться, як вже до якихось не дуже повноцінних на цей час членів. Ну, такі випадки є, на жаль. Тобто, коли ми говоримо зараз про дітей, я все ж таки згодна з тим, що цивілізовані країни, вони винаходять якісь можливості для того, щоб маленьких дітей, дошкільників і ранній шкільний вік, щоб якось їх займати. Але все ж таки, враховуючи те, що діти можуть бути переносчиками, а ми не знаємо зараз статус наших більшості громадян, тобто ви бачите, як це відбувається. У нас же захворювання збільшується з кількістю тестування. Зверніть увагу, тобто це такий трішечки як маніпулятивний, якщо ми не дотягуємо до захворюваності, ми зараз протестуємо ще більше людей, і в нас буде захворюваність більше. Тобто більше тестів, більше захворюваність. Але нагадаємо, що менше ніж 200 тисяч так зроблено тестів по країні, за даними Центру. Якщо ви подивитесь на країну, в якій багатомільйонна. Звичайно, якщо ви подивитесь в міжнародні дані, там показують, там де показують захворюваність, кількість смертей, кількість захворівших за добу, є багато таких ресурсів, там є ще така кількість потестованих. Тобто, наприклад, Сполучені Штати Америки вже більше 6 мільйонів протестували. Тобто вони на 6 мільйонів, у них декілька днів назад було 6 мільйонів протестованих, мільйон захворівших. Отаке співвідношення було. Тобто мільйон тих, в кого це виявлено. Тобто, про що ми зараз говоримо? Ми не знаємо статусу, і тому якісь медичні рекомендації давати, я б не взяла на себе таку зухвалість, скажімо так. Тому що поки що немає досвіду в тих країнах, ми не бачимо такого досвіду, але мені здається, що якщо вже пом'якшили той карантин, то, можливо, зараз держава має, як на мій погляд, ще раз кажу, я не епідеміолог, я просто це зараз відслідковую і намагаюся роздумувати логічно. Мені здається, що зараз держава має виставити певні умови, але для всіх одні умови. По кількості там в групі чи по кількості, тобто ці умови мають бути дуже стандартними. І дійсно, в таких місцях, наприклад, як у нас Подільський район, так, де є багато випадків, можливо, цього робити не слід. А я вважаю, що як на Одесу, місто Одеса, да? Давайте так казати, не дуже в нас суворо дотримувалися карантину. Будемо так говорити, те, що ми бачили. Відверто, да? Так, об'єктивно. Тим не менш, дивіться, той факт, що в нас впровадили тестування, оці виїзні бригади, які брали ПЛР, і все ж таки в Одесі утримується ситуація, то, можливо, дійсно, якщо будуть прописані правильні правила для перукарень, якщо для перукарень є, можливо, це для школи. Угу. У нас проблема в тому, що в нас це виконувалося. І от мені здається, що дійсно, давайте згадаємо, як це було раніше. От в мене була дитина мала, і були таке, коли епідемія, вже не пам'ятаю, грипу, здається, або всі не працювали, або, наприклад, свята всі не працювали. В дитячих садочках завжди була група, чергова група це називалося. Угу. І та чергова група приймала тих дітей, а куди я її? Що в пологовий будинок візьму до себе, так? Тобто приймали тих дітей, які могли. Мені здається, що якщо будуть суворо прописані розумні оті, без того, щоб діти сиділи там в масках, які не рекомендує навіть ВОЗ, але в нас мають бути прописані правила. І тоді вже це відповідальність керівника,
закладу. Я, як керівник, маю відповідати за те, що в мене це все виконується. Я ще, вибач, я багато кажу, але що хочу сказати. Дивіться, як тільки з'явились перші ознаки взагалі епідемії, у нас багато хто на 8 березня їздив з наших моїх колег, їздив, ну, не багато, деякі їздили за кордон відпочивати, ще можна було. І, наприклад, мій головний лікар дуже жорстко поставив ситуацію. Ті, хто туди з'їздив, 2 тижні сиділи спокійно в себе вдома, в ізоляції, і вони не були допущені до пологового будинку. Ну, ми всі за них чергували, ми з розумінням до цього віднеслись. Да? Тобто, це особистий контроль керівника. І це особистий розумів, був, це ще до того, як був карантин, до цього всіх цих подій. Mm-hmm. Тобто, розумний керівник, якщо він знає правила, він зробить так, щоб це було нормально, на мій погляд. Алло, вам слово, будь ласка. Ну, я думаю, що перекладати відповідальність тільки на керівника, це простіше, але це, мабуть, не зовсім вірно, тому що я ключову відповідальність все ж таки покладаю на батьків. Те, що ми сьогодні спостерігаємо і яку відповідальність в лапках демонструють батьки на дитячих майданчиках, в парках і так далі, то це просто за межею розуміння. Я сама, у мене самої діти, і я не розумію, як можна так відверто ігнорувати взагалі наявність будь-якої загрози. Діти контактують між собою, абсолютно необмежено різні незнайомі. Діти, майданчики, каруселі, качелі, вони торкаються, вони торкаються обличчя, вони плюються один на одного. Тобто вся палітра заборонених речей на ліцо, так сказати. І батьки, це все на очах батьків. Де гарантія, що дитина, яка не дотримувалась карантину, яка прийде в дитячий заклад, яка можливо хворіє там безсимптомно, не складе загрозу здоров'ю дитині, яка ці 2 місяці була під жорстким карантином. Про чергові групи, от я думаю, що от якраз цей момент варто пропрацювати і продумати, тому що дійсно, я згодна із Тетяною, з вами, є певний відсоток сімей, зокрема, там, де мама одна виховує дитину або дітей навіть, яка просто не може знайти виходу з цієї ситуації, і тут уже потрібна підтримка і допомога держави, догляду за дітьми, тому що залишати дітей одних вдома категорично – не те, що не рекомендую, не можна. Тому що ми знаємо, найбільше нещасних випадків з дітьми стається тоді, коли вони залишаються одні вдома, навіть якщо є старші. Ви знаєте, мені в цьому ключі згадується проєкт «Муніципальна няня». Якби він працював, то, можливо, саме в цій ситуації це допомогло б, спрацювало б, Тетяна. Смотрите. Мы все время почему-то ждем каких-то идеальных условий для того, чтобы сделать все по-правильному. Я сразу хочу сказать, что не будет идеальных условий. Все, мы это все уже за 2 месяца можно было понять. Мы в глубочайшем кризисе, скажем так. Да? И единственное хорошее, что мы можем сделать сегодня, не завтра, не ждать осени, когда почему-то там школы, да, все почему-то думают, что вот прям с 1 сентября школы и детские сады вдруг заработают. С чего вдруг? Где гарантия, что осенью не будет такая же ситуация, как сейчас, или еще хуже, да? Не ждать, когда закончится учебный год, что сейчас делает МОН. Они же просто ждут, когда закончится учебный год, подтягивают сроки карантина по школам, чтобы уже, собственно, не возвращаться. При этом давайте не будем забывать, что заработные платы учителям, администрации, содержание школы и так далее продолжают платиться. А это все наши деньги. Это не бюджетные деньги. Это, ну, бюджетные, но это наши деньги. Да? При этом образовательные услуги не оказываются. Не можна сказати, що взагалі не надаються. Є викладачі, які працюють на полку. Я не говорю, я согласна. У нас теж всі наші сотрудники, да, у мене частна школа, повністю працюють, працюють прекрасно і працюють замечательно. Но ми говоримо дистанційно, що батьки з 11 мая виходять на роботу. И здесь уже вопрос стоит не вопрос там того, что там кого-то не устраивают дистанционные услуги. А давайте будем говорить откровенно. В государственных школах в большинстве есть
классные школы, где все организовано. Но в большинстве школ они на очень и очень низком уровне. Да? Но 11 мая родители выйдут на работу, и все, и неважно в какой ты, в частной, в хорошей, в нехорошей, в большой, в маленькой школе, в детском саду и так далее, то здесь начинается коллапс экономический и коллапс социальный. Потому что реально ты не понимаешь, что нужно делать. Единственное, что нужно делать, ежедневно принимать решения, исходя из той ситуации, которую мы имеем. Мы имеем ситуацию, да, с пандемией. Мы посмотрели 2 месяца, как это происходит. Я полностью с вами согласна, что, конечно, уровень заболеваемости регулируется количеством тестов, которые делают. Я думаю, что кардинально ничего с количеством тестирований, ничего у нас не изменится в ближайший год, два и три. Да? То есть тенденцию примерно мы видим. Мы понимаем ситуацию. Исходя из этой ситуации, МОН, Кабмин и так далее должны принимать решения, должны понимать, что образование – это такая же стратегическая сфера, как здравоохранение, социальная политика, безопасность, там, энергетика и так далее. Мы, простите, сидим на карантине, чтобы не заболеть и сохранить жизнь. И для чего? Чтобы наши дети просто выросли неучами. А так и произойдет. Есть исследование, которое показывает, что 3-месячный перерыв в обучении математике у младших школьников вызывает откат по знаниям на 1 год. У нас и так к образованию очень много вопросов. Из математики, до речі, дуже великі проблеми. Понимаете, в чем вопрос? Здесь на самом деле не нужно выдумывать какие-то фантастические инструкции. Если все школы начнут работать в соответствии с санитарно-гигиеническими требованиями, которые уже 20 лет у нас есть, это уже будет хорошо. Да, там все очень хорошо прописано. И количество учеников в классе, да, то есть и метра. Не зовсім так. Я скажу, да, но базу, они же даже базу не выполняют, большинство из них. Я понимаю, почему. Переполненные школы, очень много детей и так далее. Но прописать эти правила четко. Здесь очень важно, смотрите, что делать. Дать четкую инструкцию, внедрить ее и посмотреть там в течение недели-двух, как она работает. Потом уже корректировать. Но вот эти разговоры о том, что зачем это делать, все равно не получится. Простите, вы когда-то пробовали это делать? Мы когда-то жили в ситуации пандемии? Никогда в жизни. Давайте мы попробуем. Но при этом, да, мы четко даем инструкцию и четко контролируем выполнение. И это тоже можно реализовать. Але проблема питання, що із-за звичайних умов, Світлано, ви, так? У мене є гарна новина все-таки з цього приводу. Давай. Щодо тестів. Трішечки це зовсім не так. Ми зараз, коли говоримо тести, ми змішуємо все разом. Те, що відбувається зараз, це ПЛР-тестування. Тобто це виявлення наявності вірусу вже зараз. Але не тільки вірусу вже зараз, але й останків вірусу. Тобто, знаєте, та Золушка, яка бігла і свій черевичок там залишила у палаці. Так от, якби провели ПЛР-тестування, і ПЛР виявило той черевичок, то сказав би, що Золушка там є. Тобто, що таке ПЛР, щоб ми розуміли. Да? Тобто, ПЛР визначає не лише живий активний вірус, а ще й якби кладовище вірусів, якісь останки вірусів. Тому от зараз люди питають, а чого так довго в нас хворіють? Люди, які просто на нібито носії, вони не хворіють довго, просто довго це визначається. Але зараз же країну завезли ІФА діагностиками, тобто ті тести, які визначають наявність імунітету, імуноглобуліни класу G. Тобто я от дуже б хотіла вже перехворіти, от я зробила собі такий тест і побачила, що в мене є імуноглобуліни G, і тоді мені все рівно, я тоді хожу на роботу, я можу контактувати. Другий раз не зараз. Немає даних з приводу того, що другий раз, тобто те, що пройшло в засобах масової інформації, нібито можна заразитись другим разом, виявилося, що Китай не дуже коректні дані дав. Тобто, ви бачите, зараз світова спільнота зіштовхнулася з тим, що Китай трішечки лукавив, скажімо так, да? Тобто спочатку система приховував. Там спочатку приховував, потім вони не враховували, виявляється, тих, хто в них на дому від цього помер, а потім вони видали за одну добу, що спільнота сприйняла як повторне зараження. Ну, тобто, ми розуміємо, що там все не так просто. І, звичайно, я так розумію, спецслужби різних країн потужних, вони зараз цим займаються. Тобто, ми не можемо повністю спиратись на це. Але є певні
Дійсно, це вірус новий, але все ж таки закони визначення вірусу ніхто не відміняв. Тобто, я думаю, що через деякий час кожен із нас буде знати, якщо це ще й буде комерційно, ну, наскільки я знаю, в Одесі то теж нібито вже є. Тобто, якщо я маю змогу, як людина, яка ходить на роботу, ну, я могла змогу, визначила ПЛР, що в мене немає зараз, і там експрес-тести, вони не дуже чутливі, але ж все-таки вони негативні. Тобто, на жаль, я ще не перехворіла. Але якщо більшість перехворіє, якщо більше від 30% перехворіє, то це вже імунітет, і тоді вже зовсім не потрібні будуть карантин. Зараз маємо пряме включення. Давайте надамо слово нашому експерту, який знаходиться на прямому вайбер-зв'язку, Федір Сердюк, експерт з першої допомоги та пожежної безпеки, засновник компанії FAST. Доброго дня, Федоре. Доброго дня, вітаю. Отже, говоримо про проблему, з ким залишати дітей вдома, коли батьки йдуть на роботу. І хочеться дізнатися вашої думки, чи відкривати навчальні заклади, садочки, також за умови дотримання певних умов. Якщо так, то наскільки реально дотриматися цих же умов і скласти певний алгоритм дії, інструкції, правила, будь ласка. Дякую ще раз за запрошення. Я вважаю, що це дуже важлива тема, але перша тема, яку доведеться, питання, на яку доведеться знайти, це як батьки будуть добиратися до роботи і чи зможуть вони безпечно працювати. Я вважаю, що запровадження інфекційної безпеки на підприємствах – це необхідний крок для того, щоб ми змогли перезапустити економіку. Це зараз, на мою думку, найголовніше. І дозволити батькам, тобто людям, які взагалі генерують там доходи родини, безпечно працювати і повертатись додому. Питання зі школами – це теж дуже важливе питання. І тому, що це, очевидно, є майбутнім нашої країни, і тому, що це дозволить батькам проводити час на роботі, не бути не знепокоєними з приводу їх дітей в цей час. Взагалі, з огляду на ті рекомендації, які наразі моя компанія, залучаючи епідеміологів, надає підприємствам, я бачу, що важко, але можливо налагодити процес одночасного скупчення дорослих людей на певній території без значних ризиків зараження. Я не дуже, відверто кажучи, уявляю собі, що ми зможемо собі дозволити в плані безпеки, якщо говорити про традиційну модель школи і про користування ось інфраструктурою, яка є. Але, напевно, нам доведеться шукати якісь виходи. Я можу вам навести приклад з виробництва, коли ви могли бачити цю фотографію, вона облетіла майже весь Фейсбук, коли люди в Китаї на заводі приймають їжу на таких спеціальних невеличких стульчиках з соціальним дистанціюванням. Тобто це виглядає трошки дикувато поки що, але напевно щось таке чекає і на нас, якщо ми хочемо безпечно повернутись до нормальних операцій. Що я вважаю потрібним зробити зі школами, це інфекційний аудит, рекомендації і певна модель інфекційної безпеки і пілотний проєкт на базі певних шкіл з 3-4-тижневим відтермінуванням. Можливо, різні моделі на базі різних шкіл для того, щоб ми мали інформацію. Тому що наразі я хочу сказати, що коронавірусна загроза, вона загроза нова в масштабах всього світу. Тобто ніхто поки що не знає, як правильно. І тільки такі, я би сказав, речі, як експерименти, можуть дозволити робити якісь рішення, спираючись на дані, а не на здогадки. Тому повертатись треба залучати підходи з інфекційної безпеки, треба експериментувати і треба на основі формалізованих даних досліджень робити наступні рішення. Це найкраще і найбезпечніше, що я можу запропонувати наразі. Федоре, до вас ще одне запитання. Ви почали саме з інфекційної безпеки на місцях, зокрема робочих. Згадали приклад Китаю. Що ще можна запровадити, які заходи? Дивіться, інфекційна безпека – це насправді, я можу сказати, це як підприємець, який зараз
керує компанією, яка займається інфекційною безпекою на українських виробництвах, це дуже насправді багатофакторна річ. Тобто без будь-яких сумнівів є медична частина, там така епідеміологічна, але є речі, які пов'язані з комунікацією, є речі, які пов'язані з інженірингом, є речі, які пов'язані з організацією. Тобто, взагалі, в світі існує певна в науці світовій існує ієрархія заходів контролю ризиків. Це організаційні заходи в першу чергу. Тобто, якщо ти маєш певний ризик, організуй процес навчання, виробництва будь-чого так, щоб цей ризик мінімізувати. Умовно, якщо є ризик, що на тебе нападуть в парку, ходи додому, організуй свій день так, щоб ти ходив не повз парк, а повз щось освітлене. Якщо це неможливо, то є певні інженерні речі, так, ну, інженерні рішення. Наприклад, ходи на, ну, давайте так, якщо десь є небезпека падіння, то постав перила, так, щоб людина не впала. І далі є засоби індивідуального захисту. Захисти людину вже, якщо все це неможливо зробити, неможливо не ходити повз парк, користуючись нашим прикладом, неможливо не ходити по на горище, щоб не впасти, то підстели знизу щось м'яке, щоб падати було не так боляче. Нам потрібно, мені здається, залучити експертизу якомога більше епідеміологів і людей, фахівців з виробничої безпеки, для того, щоб розробити конкретні рішення для кожного підприємства, бо вони будуть відрізнятись і в нас в практиці для портів і, наприклад, для гірсько-збагачувальних комбінатів вони відрізняються. Розробити рішення з урахуванням ієрархії заходів контролю ризиків, і таким чином ми зможемо уповільнити розповсюдження захворювання, навіть коли карантин буде пом'якшено. Я правильно зрозумів ваше питання? Так, так, дякуємо вам за включення, за наданий коментар. Федір Сердюк, експерт з першої допомоги та пожежної безпеки. Отже, наголошується на тому, що ризик ми так чи інакше маємо, тож давайте не боятися вдаватися до експериментів, і виходить так, що навіть і в навчальних закладах. Так, да, звісно. Ну, давайте будемо говорити о тому, що учебне заведення – в принципе, это те же предприятия, да, то есть там тоже есть инфраструктура, там есть сотрудники, там есть посетители, либо те же ученики, это тоже часть участников процесса, да, и то есть если мы оценим инфраструктуру, помещение, да, посмотрим, сколько детей реально может там находиться для того, чтобы снизить риски заболеваемости, да, и передачи вируса, каким образом выстроить логистику, даже изменить логистику учебного процесса, это тоже можно и нужно делать. Какие средства индивидуальной защиты должны быть? Какие алгоритмы, в принципе, поведения? Это, допустим, там температурный скрининг несколько раз в день, это кварцевание, это протирание поверхности, да, всех рабочих, это индивидуальные, например, констовары, учебники и все учебные материалы. Там в большинстве школ они общие, да, то есть, ну, по-разному бывает. Есть индивидуальные, есть общие. То есть четко прописанные правила дают нам возможность пробовать. Я бы не называла это экспериментировать, я бы называла это пробовать, делать один шаг вперед. Один шаг сделали, посмотрели, можно идти дальше, идем дальше. Да, мы все идем в темноте. Для того, чтобы в темноте не удариться обо что-то и не упасть, да, нужно делать маленькие шаги. Почему важно открывать школы? Вот я не понимаю, почему парикмахерские важно открывать? А школи мені можна я поясню свою думку з цього приводу, тому що якщо дорослих людей ми можемо зобов'язати, да, і вимагати від них виконання правил, то діти це такі маленькі люди, яких не можна контролювати. Вони гіперактивні, як правило, вони у них творчість, у них гра, вони не будуть контролювати торкання до обличчя, наприклад, комунікацію один з одним дуже тісну. Крім, ну, це перше, чому тут ризики зростають, і якщо ми не можемо порівнювати перукарню зі школою, ну, це точно. От, а слухала, я ну, абсолютно погоджуюсь з вами з приводу того, що ми маємо робити кроки. Ми маємо шукати виходи. Ніхто з нас не готовий до цієї ситуації. І це нові умови, нові виклики, і ми маємо шукати виходи. Це з цим 100% погоджуюсь.
І навіть з тим, що ми можемо взяти на себе відповідальність і організувати навчальний процес, всі ці речі абсолютно спрацюють до того моменту, поки ми не віддамо дитину батькам, вони не підуть додому. А ви знаєте, якщо ми готові контролювати і батьків, то ми можемо... А ось... що так де ділось? Стосовно батьків, дивіться, я вже уявляю собі маму, яка хвилюється і скаже, а чому ціною жертв, так, ми маємо намагатися щось там виробити, адже так чи інакше будуть ті діти, які... У родителів завжди є вибір. Іменно вони приймають рішення. Ага, або понимаете? Залишати. Ілі вести ребенка в школу, ілі не вести ребенка в школу. Давайте не будемо відноситися к людям, як ідіот. На самом деле они не такие, и мы тоже. Да? Переважно більшість так, але нам достатньо одного ідіота для того, щоб захворіла сотня людей. Це є і зараз. Но ми не живемо зараз в каких-то ідеальних условиях, да, коли у нас все хорошо. Це є і зараз, но ради чого? Тобто ми зараз сидим вдома. Да? Или не сидим дома, но при этом не учимся, не делаем плановые операции, которые, слава богу, уже разрешили. Мы не можем сходить к врачу. И тем самым... странно разрешил. И тем самым просто себя наражаем на серьезную, просто серьезные риски по здоровью. По поводу детей, того, что они не могут контролировать там свои действия. Первое, это не совсем так. Мои дети очень четко научились вести себя за 2 месяца в условиях карантина. Это первое. Я думаю, что большинство детей тоже там, где родители сознательные. Если родители несознательные, то им и ковид не нужен для того, чтобы были проблемы. Мы же понимаем это прекрасно. Мы говорим о другом. Федор сказал очень правильную вещь. Нужно создавать условия, это моя, знаете, моя мантра и моя философия. Нужно создавать условия, при которых риски заболеваемости и передачи заболевания намного ниже. Да? Нужно создавать правильную механику процесса, правильные алгоритмы. Нужно правильно работать информационно с родителями, с учителями, с детьми и так далее. Я не говорю о том, что нужно возвращаться к тому, что было до пандемії. Ми вже ніколи к этому не вернемся. В тому числі, нарешті, почати контролювати перебування батьків з дітьми в період карантину, обмежувальних заходів на дитячих майданчиках, да, і в парках. Конечно, ми конечно. З цього б мали почати. На жаль, маємо вже обмаль ефірного часу. Будь ласка, Світлано, вам ще слово, і будемо дивитися підсумки інтерактиву. Світлано, ми з вами давно спілкуємося. Ви знаєте, що я оптиміст, все ж таки. Тому я вам і надала слово під кінець, аби завершити. Я все ж таки бачу, що дійсно правила мають бути прописані, вони мають бути однакові для всіх. І це перше. А друге, все-таки, для оптимістично дивлюсь на те, що, мені здається, з часом ми будемо мати ковід-паспорт. Тобто, як ми маємо зараз по ВІЛ-статус, так? Тобто, кожен з нас знає, той, хто працює з дітьми, або з пацієнтами, як я, або з дітьми, як ви, ми знаємо, що ми там ВІЛ-негативні. Так, там HBS негативні, це точно так же буде. Тобто ми будемо мати, ми будемо обстежуватися, ми будемо мати розуміти свій статус, ми будемо контролювати тих, хто працює в тих дитячих закладах. І я думаю, що дійсно, коли будуть прописані правила, і я згодна із Федором, і з вами, що ми маємо своє виробити, свій шлях. Тому що, бачите, зараз вже експерти говорять, що ковід, він різний у різних країнах. Той, що був в Китаї, відрізняється від того, що був в Італії. І в нас, а в нас ми самі вже розуміємо, що він такий, трішечки не такий злий, як був в Італії, так? Ми не маємо розслаблюватись. Те, що не можна просто відкрити все і всіх випустити, ми це всі розуміємо, так? Притаманні люди. Тобто ми розуміємо, що має бути пом'якшення, але я вірю в те, що якщо ми будемо мати доступ до тестування нормально, будемо розуміти свій статус, ми зможемо і дитячі заклади по-іншому будувати в них стратегії, і це дуже добре, що ми це зараз обговорюємо, як на мене. Давайте дивитися думку глядачів. Чи маєте з ким залишати дітей вдома, вірніше, ситуацію? Отже, 36% так, більше 64% ні, не мають з ким залишати дітей вдома. Тож наша розмова була не даремна, вона актуальна і важлива. Я дуже вам дякую за те, що зібралися, поговорили. Студію провела я, Світлана Пензова. Зараз світові новини, тож лишайтеся з нами.